Але я як людина, яка звикла до системних поглядів на будь-що, я завжди пробую знайти логіку поведінки. Тобто мусить бути певна мотивація. Я стикнувся з дуже унікальним парадоксом. Дуже часто логіка поведінки полягає в відсутності логіки. Я не можу знайти логіку. Знайти мотивацію, от зрозуміти, чому знайти логіку в рішенні посадити Тимошенко в тюрму, я не можу. Там логіки нема. Я боюсь, що я не один. На жаль, дуже багато кроків, я не можу знайти логіку. Бо якби я мислячи логічно, я завжди вважав, що якщо багаті люди хочуть свої багатства примножити, то це примноження неможливе, якщо суспільство бідне. Тобто, це образний приклад. Кому потрібні ваші кури чи свині на ваших фабриках чи свинофермах, якщо свинину не можуть, не можуть люди купляти? Тобто, з точки зору логіки мала бути поведінка. Інша. Це логічна була поведінка. Але поведінка не така. Тобто, от зараз готується законодавство по приватизації землі, незважаючи на те, що, здається, вчора мораторій прийняли. Це нічого подібного. Земельний банк має один не призначення. Неможливо 100 сімей скупити всю землю, але можливо застопорити розвиток дуже важливого сектору країни. Яка тут логіка? Я не можу знайти логіку. Я на днях, так сказати, у п'ятому каналу сказав, що в мене ж була розмова з деякими міністрами. Ми розмовляємо різною мовою. Не тому, що я не мав на увазі мову англійську чи французьку. Тобто дуже важко знайти логіку того, що робить уряд. Не тому, що я хочу до чогось присібатись. В кінцевому рахунку для нас, мабуть, важливо не те, хто приведе країну з кризи. Хіба це має значення? Нам важливо, щоб з'явилась та команда, яка виведе країну з кризи. Бо, по суті, це та річ, яку я добиваюся і хочу все життя бачити. І хотів би цього разу, хочу цього разу знайти ту команду, яка буде пам'ятати, яка знає, що влада – це не мета. А влада – спосіб дати відповідь на проблеми, які хвилюють суспільство. Тому я думаю, що ви в такій самій розгубленій ситуації відносно логіки, як і я. Бо якщо ви хочете знайти логіку, киньте цієї затії. Бо я пробував це зробити, я не міг. Найдіть логіку, для чого приймався податковий кодекс. Бо перш ніж щось робити, людина логікою думає, для чого я це роблю. А тоді дається доручення юристам, підготуйте такий закон, в якому мають бути якісь принципові правила. Ви не знайдете таких правил. Для чого бюджетний кодекс приймався? Не знаю. Для чого земельний банк? Там у нас 200 банків. Для чого 201 банк? Друге, ні один банк не створювався рішення Верховної Ради України. А самі люди створювали. Третє, банк – це магазин, який торгує грішник. Земельний банк створили специфічний. Назва банк, а напихають вони грошима землею. От цих обставин достатньо, щоб зрозуміти, тут щось не так, тут чимось пахне іншим. І тут логіку, тут знайти логіку неможливо. Ну, бо там, очевидно, якась не така логіка, не така, як у нас в суспільстві, в більшості громадян України.